Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про безпечність акумуляторних батарей, любих акумуляторних батарей. От піде мова, і ще й розповім, як у мене горів блок живлення до комп'ютера, це і БП, чи УПС на нього кажуть, да? От, багато відео про це знято вже блогерами на Ютубі, от, і хочу, так би мовити, і свої 5 копійок вставити, і тим більше, що в мене досвід горіння є. От, я думаю, буде вам цікаво. Для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос вода-вода, найефективніше опалення, супер-пупер працює, плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор, і там виходить дешевше всього. Саме дешеве експлуатація опалення, це тепловий насос вода-вода, і його найпростіше зробити. Є ще й консультації, якщо щось не зрозуміло. Ще в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, поки що. О, тобто опалення, нагрів води, теплоакумулятор, бойлер, електроплитка, все працює, все це працює, що я перерахував, і ще й працює дуже багато, велика кількість речей в наших домівках, просто від постійного струму 220, у мене про це навіть є відео, заходьте, дивіться. О, ще є в мене сонячний колектор повітряний, аж 6 метрів квадратних, скоро вже буду вмикати, бо вже почнеться опалення, о, як похолодає. Ще є досвід використання вітрогенератора в мене, ще є в мене, про все це є плейлисти, і ще є плейлист про ДЦ, циркуляційний насосик, який в блекаут вам може дуже допомогти опалювати своє приміщення, свій будинок, да? Бо оцей звичайний насос на 220 виїдає акумулятор дуже швидко, я вже це досліди робив, плюс ще інвертор потрібен, тобто інвертор споживає ват 10-15, на своє життя, це все перетворення, а то просто насосик на акумулятор накинули, ще й вкрутити його можна там ДЦ-шкою, поніжаєчкою, 6 до 12 вольт. Є 12-24 такі вольт насосики. От, ще в мене є консультація, як я вже сказав, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. О, і так, переходимо до АКБ. Спочатку розповім про свій досвід. Був у мене раніше цей УПС чи ДБЖ, от, чи як вони там ще, ну, ця коробка така біля комп'ютера стоїть, да, така вона продовгувата, така височенька, от, і там всередині акумулятор оцей ось стояв, якраз, до речі, оцей винний майже в моєму пожарі, ну, його не було, але міг би бути, оцей акумулятор, а коробку я вже десь дів, я забув, де вона та коробка з електронікою там, о, і туди підключається монітор, системник, клавіатура, вроді би, ще і ще там щось, ще там куча розеток, а він уже потім вмикається в розетку 220. Ну, оцей УПС, зрозуміло, да? Безперебійник для ПК, комп'ютера. І от, один раз, я вже не пам'ятаю, чи він в мене був вімкнений в розетку, чи не був. Оце я не пам'ятаю, бо я, здається, тільки кнопкою його вмикав. Оце я вже не можу вам зараз сказати точно, чи він був вімкнений, чи ні. Один раз от я приходжу з роботи, дома нікого не було, от, і сразу тільки двері відкрив, воняє. Воняє горілою пластмасою. Ну, знаєте, як горіла пластмаса воняє. Такий їдучий такий. Там його навіть небагато треба, щоб воно оце таке їдуче. І воно стоїть оце. І видно, що вже давно, бо дим розповсюдився по всій хаті, вже кругом воно смерділо. Не то, що там в одному тільки цьому. Так? І я відразу навіть не зрозумів, що це горіло. Я туди-сюди ніколи навіть не подумав на оцей безперебійник, що воно таке скотина, а це таке може падлюка зробити, представляєте? О, туди-сюди нічого, але ж це, ну, відкрив там форточки, відкрили, провітрили, все нормально. Потім ввечері до комп'ютера, хопчик-чик-чик, а він не працює. Я до нього придивлятися, а це ж ящик чорний був, до нього ж сразу не видно. А він знаружі, де оці отвори вентиляційні там підкіптіло, о, закопчений такий, і вонючий такий, я тільки до нього, так, не то, що там принюхався, тільки над ним, так, ну, сразу зрозумів, що це воно завонялося, розумієте? От, ну, не працював. Я його розбираю, ну, потім я користувався комп'ютером без цього блока, можна і так користуватися, розбираю я його, а там всі оці транзистори на радіаторах алюмінієвих, вони всі повигорали, деякі навіть взагалі від них нічого не осталось, тільки ножки алюмінієві які торчали, от, корпуса оті пластмасові там, ну не всі, там їх багато так натикано було. О, і багато ще там на платі, що повигорало, от, і оце, ося, там стояв оцей ось акумулятор, оцей, ну, ось от бачите, оцей акумулятор, він тут написано на ньому 7 ампер годин, 12 вольт, 7 ампер годин, ось о, це такий, ну, я думаю, ви знаєте, що є такі більші, там є на 9 ампер годин, є великі оці БП, ДБЖ на 12, з 12 амперним. Тобто, оця ось гнида, оця малесенька гнида на 12 вольт трохи не зробила мені пожару в хаті, виявляєте? Пожежу.
Уявляєте, оце нещастя. Скільки тут енергії? Ну скільки тут енергії? Ну тут єрунда енергії. О, хоча з іншої сторони, я думаю, ви бачили немало відео в Ютубі, як з батарейки можна обичної, звичайної батарейки, там оці пальчикові, розпалити костер, наприклад, багаття в лісі. Ну, уявляєте, батарейка нещасна. Тобто, до чого я веду? Акумулятор, в принципі, любий акумулятор, там, який би він не був, кислотний, не кислотний, там, літій-залізофосфатний, літій-іонний, то взагалі в капець, який вони небезпечні. Любий акумулятор – це джерело підвищеної небезпеки. Це джерело підвищеної небезпеки тільки із-за того, що в ньому накопичена дуже величезна кількість енергії. Дуже, ну, самі уявляєте, батарейкою розпалюють костер, багать. Батарейкою, можна розпалити багаття. Тобто, яку оця срана нещасна батареєчка утворює температуру. Да? Хоча там ну, декілька секунд, да, вона не довго, так, вона не може так годинами жарити, там нема стільки енергії. Але все ж таки, якусь секунду, дві-три, вона може розпалювати там нитку якусь залізну, там якусь там проволочину тоненьку, до червоного, а тобто, значить, і спричинить. Уявляєте, скільки в цьому акумуляторі енергії. І, до речі, я його потім ще й прийшов, заміряв напругу, на ньому ще й була непогана напруга, щось там 10-11 вольт. Тобто він ще міг би палити, просто там щось воно вирубилося, що перегоріло, може те, що горіло, перервалося це. А так уявіть, ну це взагалі, це вся пластмаса, ця коробка пластмасова, там всередині куча пластмаси, стіл дерев'яний, комп'ютер стоїть, все пластмасове, обшивка дерев'яна в мене в хаті. Це жах би було б, це просто була б реальна пожежа. І за цієї єрундовини, і тепер, от зараз, ну хто з таких, зараз ми готуємося до зими, з таких же єрундовини ніхто акумулятори не збирає. Бо що це таке? Ми зараз збираємо збірки да, на кіловат-години. Кіловат-години, там, у мене 3 кіловат-години, у мене 4, у мене 5 кіловат-годин, там, у мене 10 кіловат-годин. Ви уявляєте, яка це кількість енергії? І якщо вона вивільниться, ця вся кількість енергії за декілька секунд. Це, ну, навіть оцей мій акумулятор, той, що в мене зараз є, це літій залізофосфатний, це 4 банки 105-х, він у мене там стоїть під ванною. От, якщо вивільнить оцей, скільки там, кіловат-година в ньому, да? Кіловат-година, якщо він заряжений, якщо вивільнить цю енергію за декілька секунд, то, ну, біля мене, то я б згорів би дотла. Уявляєте, ну, від мене б нічого не залишилося. Це такий би був би спалах такої енергії. Це, ну, самі можете, а якщо, наприклад, я зберу збірку на 16 банок отаких, це 4 кВт-години, 4-5 кВт-годин. Це, уявляєте собі, це обігрівач 2-кВт може працювати 2 години. Ну, 2-кВт, да, 4 кВт-години. Обігрівач, який стільки тепла, 2 години. А уявіть, там щось оце станеться, і це за декілька секунд вся ця енергія, яка може там 2 години гріть цей 2 кВт обігрівач, вивільниться відразу. Ну, ви бачили, да, як літій-іон, наприклад, горить. Оце вам приклад того, коли вивільнюється ця величезна енергія з 18650 за декілька секунд. Це такий спалах, це огнемет, який справляєте. Це пожар забезпечений. Це одна штучка. Одна штучка, уявіть собі. Багато хто каже, БМС-ка вирішує всі питання. Та нічого вона не вирішує. Що там БМС-ка? У мене оцей же ж блок живлення, да, комп'ютерний. Це ж те саме там і БМС-ка була, і захисти, і куча електроніки, і куча ключів, і що? І що, чого воно загорілося? Чого, що там воно сталося? Що воно от ні з того, ні з цього там стало горіти, виключене. Все при тому виключене. Уявляєте собі? От, ну, я не розумію, що там сталося. Захотілося там якомусь елементу чи транзистору там в голові стукнуло, в якийсь момент пробить там, чи що там сталося, я не знаю. І воно почало там замикати, горіть, шипіть, шкварчать, вонять на всю хату. І нікого дома нема. Уявляєте собі? Тобто, виходить так, що чим більше електроніки підключено до того акумулятора, тим більш небезпечний той акумулятор виходить. Бо оце вся електроніка може там десь щось замкнути, от, щось пробити, щось почати. Сам акумулятор, ну, що йому, от стоїть у вас сам акумулятор, що йому буде? Ну, всередині там може щось замкнути, але дуже це маловірогідно, і що йому буде, я не знаю. Якщо він навіть і замкне всередині, я не думаю, що там щось його розірве. А от коли до нього під'єднана ця БМС, якісь там балансири, інвертори, якісь там ще, бо це все барахло електронне, в якому все може в якийсь момент замкнути і почати горіти від цього ж акумулятора. А енергії там хватає, там навіть в тому самому ліфері, да, на 4-5 кВт, він може палити інвертор чи БМС-ку дотла спали, взагалі один нічого не останеться. Там енергії вистачить, дурі. І струми там такі можуть валити, ого, якщо щось там замкне всередині. Тобто, я ж кажу, акумулятор, любий акумулятор, от в тому сенсі, що я розповів, не то, що там, я вже не кажу про небезпеку хімії самої, там, що пробиття, там, якесь механічне пошкодження, перегрів акумулятора, і сам акумулятор починає горіти. Ні, літій залізофосфат таке не вміє.
От, і це хорошо, от, це дуже добре, але він може щось палити, розумієте? Тобто, оцей акумулятор теж безпечний рахується, ну, це ж такий АГМ, да? АГМ, кислотний, кисляк оцей, да? Свинцевий, що тут може бути? І бачите, запалив мені оцю, спалив оцей блок живлення ДБЖ від комп'ютера, а міг би і всю хату спалити. Тобто, ще раз, акумулятор любий, це підвищене джерело небезпеки, їх треба розташовувати, я не знаю як, або взагалі в негорючих якихось цих приміщеннях, і оте все, а, БМС-ка, я ж не добалакав, да, стільки подивіться, зараз відео є про несправні БМС-ки. Тупо несправні, от ти купив її, ну, ти ж не бачиш, що там несправи, це дуже сложна річ, це комп'ютер цілий, особливо ці по 50, по 100 баксів, це цілий комп'ютер, стільки там тих всяких транзисторів, переходів, цих, і все це може десь там замкнути, десь там вийти з ладу, пробити, почати горіти і все таке, ну, розумієте, да? Тобто, чим більше у нас під'єднано, тим більше небезпека. Ну як боротися? Ну з цим не можна боротися. А, до речі, ще бачив дуже часто ліплять оці БМС-ки прямо на акумулятори. Ну я не знаю, це як на мене, це дуже неправильно. Тобто, ну там цей літій залізофосфат, банки там набрали, і збоку до однієї банки бац приліпили ту БМС-ку. Ну як це так? БМС-ка гріється ж по-любому, да? Хай там не сильно, хай, ну це залежить від струмів теж. Зарядних, розрядних, але все одно вона гріється. Тобто оця банка, до якої ви приліпили БМС-ку, буде постійно неправильно працювати, бо вона буде або перегріта, ну, зазвичай нагріта. Зазвичай вона буде нагріта. У вас там остальних температура може бути на 10 градусів нижче, ніж оцієї. Як воно буде працювати весь акумулятор, якщо банка одна має температуру більше, ніж інші? Ну, звісно, що некоректно. Це балансир там буде намагатися постійно, і що я не знаю, які там можуть бути процеси, але я точно знаю, що це геть недобре. Геть недобре. Тобто, не можна, я вважаю, таке робити. Пишіть, що ви про це думаєте. Десь у БМС-ку треба, до речі, ще й деградація при підвищеній температурі. Любого акумулятора відбувається, ентропію ніхто не відміняв, да? Відбувається швидше. Тобто, оця банка у вас, та, що гріється, буде набагато швидше деградувати і виходити з ладу. О, ну і напруги акумулятора цього банки сильно залежать, взагалі любого акумулятора напруга залежить від температури, це ми і так всі знаємо. От, більша температура, більша напруга, менша температура, менша напруга. Тобто ця банка нагріта від БМС-ки буде працювати некоректно. Ну це так, відступ такий, просто таке замічання, так би, да, підмітив у людей багато такого неправильно. Тобто я ж кажу, ну клейте якось, я не знаю, там зверху ту БМС-ку над клемами якось в другому місці, чи через теплоізоляцію, чи збоку, ну щоб вона, не треба її приклеювати прямо до банки. Ну це, я здається, мені неправильно. О, тобто, я ж кажу, як цьому запобігти? Ну, а ніяк не запобіжиш. Це встановлювати, оце все наше барахло, оцей інвертор, акумулятори з БМС-ками, оцим всім десь в негорючих приміщеннях, якийсь негорючий ящик, чи постійно слідкувати. Ну, найкращий варіант це постійно, коли хтось слідкує, хтось колись вдома, от, і все це бачить, і щось може зробити. От, бо я ж кажу, коли в мене не було вдома, це все відбулося, бачите. О, тобто, ну, от таке, так що може навіть ділов наробити шкоди і пожежу зробити навіть не тільки якийсь там літій-іон, оцей небезпечний, да, що всі кажуть, любий акумулятор, і свинцевий, і літій-залізофосфат може наробити вам пожару і шкоди через просто свою електроніку, те, що до нього під'єднано. От, запобіжники, до речі, запобіжники, непоганий дуже варіант від акумулятора, але ж теж, якщо той запобіжник розрахований на 100 ампер, там, ну, зарядні токи наші, тобто, ну, і дає там, ну, він же ж не буде горіти постійно, да, якщо ми там настроїли, то може краще налаштувати там менший ток, але ж хочеться швидше їх заряджати, ну, дивіться самі, може менший ток, там, менший запобіжник поставить на 20 ампер, тобто, якщо там щось в БМС-ки тій замкне, от, і щось станеться, чи в інверторі, і почне горіти, то той запобіжник якось працює, хоч на 20 амперах, чи більше, ну, це теж таке, може там і не будь 20, може і 10 ампер, все горіть буде, і запобіжник буде стояти. Це як вийде вже, це вже як вийде, і як це лікуватися, як цьому запобігти, я не знаю, пишіть, може, як ви знаєте, як це лікується, щоб убезпечити себе хоча б з цими ліферами, о, та й з любими акумуляторами, як ви зробили собі, щоб безпечно користуватися, бо ще раз кажу, акумулятор любий, навіть не літій-іон то взагалі капець-капець, і для домашніх електростанцій, я не знаю, це дуже-дуже небезпечно. Їздить ще на ньому ще таке літій-іон, це нормально, він легенький, ємність велика, все таке, а от для домашніх, от, і щоб його зробити, там таке, пишіть, як ви це можете, може вирішили це питання, якось про безпеку цих акумуляторів, і що їм робити, чи взагалі вимикати приходить, не знаю, як іде з дому, да? Багато хто, до речі, вимикають просто мережу, як уходять з дому, ну, от, іде людина з хати на цілий день,
вимикає, бо в нього там може холодильника немає, чи що там, безпечно, щоб було. От є такі люди, я знаю. От, що нам робити, я не знаю, бо АКБ, я ж кажу, це, ну, ви зрозуміли, пишіть, може, якісь у кого є варіанти, пропозиції, хто це вирішив, як можна такою малою кров'ю це питання якось вирішити, щоб не було такої вави у нас страшної. От, бо не хотілося б, щоб оцей акумулятор нам спалив хату, да. От, і як цьому запобігти? А про БМС-ки я вже сказав, що всякі вони бувають і дуже багато не працюють, то одна банка якась от не дозаряджається, то вона не контролює, то перезаряджає її одну банку, то один канал якийсь не працює. Ну, таких відео повно. БМС-ка це не панацея взагалі. Тим більше в самій БМС-ки щось може замкнути там, може там запобіжник теж якийсь є, я не знаю. Пишіть, що ви про це думаєте. Я висловив свою думку, розповів свій досвід. Всім до побачення, до слідуючих відео.